Отець бо любить сина і все показує йому, як же сам творить, як ослушає словесе моєго, і вірує пославшому м'я. Дуже був добрий хлопець, хороший. Такий був, що ми не можемо все село за нього плаче. Все село. Не можемо устепенити, що дійсно його вже немає. Дійсно, немає Васьки вже.